війна як головний тест на самоідентичність. Я волонтер, на евакуацію, хто-нибудь є? Що для нас, українців, є найвищою цінністю і на що ми здатні, аби відстояти свою честь та гідність? Там стояли наші військові. Я думав, вони там просто задушать цих військових, бо вони їх так почали обнімати, цілувати. Ми поспілкувалися з волонтерами і людьми, які кілька діб виїжджали з окупованого Маріуполя. Перший раз за два місяці ми побачили лампочку, яка світить. А ще з посадовцями, які тижнями намагалися витягнути людей із окупованих територій. Жодна міжнародна організація не виявилась спроможна допомогти нам. Тоді як людей витягували? Скільки тривали перемовини про гуманітарні коридори? Як працювали волонтери? І що пережила маріупольська сім'я? А у нас виходу ніякого не було. Ну, ми робили, ну, як, ну, що нам ще робити? Ми діти, по факту. Які намагалися окупувати наші міста? Безуспішно, тому відповідають на питання під час прес-конференції. А після, за розпорядком, дорога до СІЗО. Кормять три рази в день. Ми всі зацікавлені в тому, щоб базові стандарти дотримувалися. Тобто, щоб з полонених не знущалися та забезпечували усім необхідним. Цього вимагає Женевська конвенція, а ще й наша Конституція, де людина є найвищою цінністю. З ними, тобто з полоненими окупантами, все зрозуміло. Більшість з них громадяни Російської Федерації і рано чи пізно їх обміняють. А як щодо тих, кого навіть за полонених офіцерів не віддадуть? Я про цивільних на окупованих територіях. Як зберегти їх здоров'я, недоторканність та головне – безпеку, фізично ж до них не дібратися. Єдиний вихід – вивести їх на підконтрольну Україні територію. Але і це нелегко. Тільки гуманітарне право, якщо воно спрацює. А якщо ні, бо росіяни і право – поняття несумісні. Тому пані Ірина Верещук переконувалася неодноразово, бо з перших днів війни намагалася організувати гуманітарні коридори. Уся міжнародна спільнота безсила. Макрони, Папи Римські, ви пам'ятаєте, Сі Цзіньпінь, Ердоган, до кого ми тільки не звертались. Бо росіяни просто не давали згоди на відкриття гуманітарних коридорів. Перемовини йшли ледь не цілодобово. Це фактично подекуди більше 10, а то й 20 дзвінків на день. Так, і вночі, звичайно, теж. Ми там зиму не переживемо, як вона там говорила, тому ми вирішили виїхати. Там це в Маріуполі. 9-річний Єгор розповідає, чому його сім'я вирішила покинути місто. Ужас. Ужас. Ужас? Так. Те, що пережив Єгор і його сім'я, детально описано в щоденниках хлопчика. У мене померло дві собаки, бабуся Галя і моє улюблене місто – Маріуполь. За весь цей час, починаючи з 24 лютого. І родина Єгора вирішила їхати. Спочатку гуманітарним коридором. Коли ми почули цю інформацію про те, що буде евакуація від торгового центру Порт-Сіті на західній окраїні нашого міста, ми прождали там весь день, десь так до півсьомої вечора, і ніякі автобуси в той день так і не прийшли. Порт-Сіті, я це пам'ятаю досі. Вони виходили на Порт-Сіті, торговий центр, і Росія спеціально, спочатку відкривши коридори, змушувала людей повернутися. Було таке, що розганяли, говорили про те, що автобусів не буде. Було таке, що вони давали автобуси і скеровували їх на Новоазовськ, а відтак на Росію. Утім, родина Єгора не здавалася. Автобуси до Запоріжжя вони чекали кілька днів. Та виїхати на підконтрольну територію вдалося лише 30 квітня. На приватному транспорті за гроші і з допитами на російських блокпостах. І вони напряму казали, ну ви ж розумієте, що ми у вас можемо знайти все, що нам потрібно. Навіть якщо у вас його немає, того, що нам потрібно, ми знайдемо. Тому просто сплатіть нам гроші і все. І ото по 500 гривень у них як... Такса така була, чи що, я не знаю, тариф. До Запоріжжя родина добиралася з кількома пересадками. І нас розмістили тоді в шикарному готелі. І взагалі нам сказали, що ви можете тут перебувати стільки, скільки вам, от, поки ви не вирішите, куди вам далі їхати, там що. А скільки подібних історій, як у Євгена. І не злічити, бо добро на гуманітарні коридори росіяни давали рідко. Із
350 коридорів, приблизно, можливо, навіть більше, які ми намагалися відкрити, спрацювало лише 165. І уявіть собі моє моральне відчуття, коли тобі повідомляють про те, що у нас на коридорі з'явився танк, і він зараз по нас буде стріляти. Ну, уявіть собі, що має думати я, яка сказала людям вийти і йти в цьому коридорі. Цим людям пощастило. Вони вибралися з Маріуполя гуманітарним коридором. Кілька разів автобуси розвертали на фільтрацію, зупиняли на кожному блокпосту для перевірки, та вони доїхали до Запоріжжя. І я тоді розплакалась. І зараз, бачите, емоціоную, тому що знаю, наскільки це було важливо для людей. Мені дуже, от по-людськи, я просто до всієї глибини своєї душі дуже хотіла їх врятувати. Це капець як стрьомно. І кожен раз, коли от сидиш під обстрілом, думаєш, ну все, це останній раз, і виїжджаю на Київ. Максим – волонтер. Ми зустрілися з ним біля зруйнованого Ірпінського мосту. Тоді, у березні, коли місто було окуповане росіянами, це була єдина дорога життя. І Максим підвозив до неї людей, а часто й доносив на своїй спині. А от сюди, в кабіну у вас. Оп. Скільки Максим врятував людей, він точно не знає. Та за один день вдалося вивезти більше сотні. Я в день чоловік. Енне кількість десятків везу. В Романовці на мост хто-небудь їде на евакуацію? На Романовку? У нас є хлопці, у яких одну машину побило, у яких дві, у яких три, у кого чотири. Тобто, зазвичай машини, іноді люди залишали машини просто на мосту. Так, коротше, ситуація трошки от така от. Обстріляти автомобіль могли в будь-який момент, та й координуватися було важко, у місті не було зв'язку. От я там поїхав на Київську, у мене там постріляли. Значить, ага, окей, сьогодні на Київську от цей квартал не їдемо. Тоді їдемо там на сусідню вулицю. І так, то ти їдеш, тобі там постріляють, не стріляють, там вони вийшли, не вийшли, їх там є, нема. 350 тисяч. Стільки українців вдалося евакуювати через гуманітарні коридори. І це без підрахунку тих, хто виїхав самостійно, як Євген з родиною. Без підрахунку тих, кого врятували волонтери, такі як Максим. А що спільного між усіма цими історіями? Цінності, найвищою з яких є людина. Богдан Вербицький, Олег Невідомський та Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.